поліпшити кровообіг, прискорити обмінні процеси у клітинах шкіри і підтягнути контури обличчя та тіла. Все це обіцяють сучасні масажери. Інженери активно створюють лікарям і косметологам конкурентів. Скажімо, ось такі комплекси із сенсорними датчиками та силіконовими насадками обіцяють замінити рухи людських рук. Є й багато роботів-масажистів, навіть зі штучним інтелектом. Вони вміють сканувати тіло і створювати 3D-модель з мільйона точок. Керувати ними можна зі смартфону. Але виникає питання щодо користі. Чи точно ці новинки для масажу можуть так само цілюще впливати на тіло, як руки вправного спеціаліста з досвідом? Оцінити сучасні прилади взялася експертка зі здорового способу життя Оксана Соколова. Якщо напружені м'язи, особливо ось в цій зоні, то немає нормального харчування для мозку, тобто кров не може піднятися наверх. Тоді дуже потрібно робити масаж. Масажист – це класний варіант, але це можна дозволити собі один раз на тиждень. Тож експертка впевнена, масажери можуть стати чудовою альтернативою для рук фахівців, адже пристрої можна застосовувати на регулярній основі. Зокрема, у пригоді стане масажер для шийно-комірцевої зони. Він призначений для пропрацювання защемлень нервових закінчень. І це такий рул, який просто прокачується по м'язах. І можна робити собі самомасаж. Особливо, якщо у людини є головні болі. Якщо будуть допомагати будь-які інші масажери, є такі, які на шию одягаються, є пістолети. Це буде теж працювати супер круто. Обов'язково мати й засоби для лімфодренажного масажу. Усілякі вібромасажери допомагають розслабити м'язи та боротися з целюлітом. Задля ефективного антицелюлітного масажу треба не просто купити пристрій, а й опанувати правильну техніку і докладати зусиль. Чому видно целюліт? Тому що є застій рідини. І тому зранку бажано взяти щіточку або є такий гуаша для тіла великий, і от просто зверху почати собі хоча б по 10 разів просто запустити лімфу для того, щоб вона правильно працювала. Ще один популярний пристрій – масажне крісло. У ньому масажується все тіло від стоп до шиї. Усередині є датчики, які визначають силу опору та автоматично підбирають інтенсивність. Але сідати у нього з остеопорозом, грижами, протрузіями не варто. Масажер може посилити больову симптоматику і погіршити стан. У таких випадках без допомоги спеціаліста не обійтися, адже грижа може передавити спинний мозок або коріння нервів і тоді відбере ноги. Утім, за відсутності серйозних діагнозів, самомасаж має стати повсякденним ритуалом, вважає експертка. Якщо ми кажемо, що ми ж все-таки говоримо про здоровий спосіб життя, то ми маємо, по-перше, робити розтяжку, да? Тобто хоча б просто, от сидить людина, хоча б просто потягнутися. Підсумуємо. Замінити фахівців з досвідом масажери наразі не можуть. Вони здатні подарувати лише тимчасове полегшення симптомів. Та й загалом, масаж, як свідчить дослідження, покращує стан лише у комплексі з правильно підібраною терапією за допомогою інших методів.